Розпуск Ради 2.0. Чи розжене Зеленський парламент восени цього року? Яким буде голосування за законопроект про олігархів? І чи доведеться президентові піти у ва-банк та винести питання олігархів на референдум, якщо його не підтримують у парламенті? Хто у цьому випадку виграє, а хто програє? Потік війни. Аваков заявляє про загрозу терактів в Україні через запуск «Північного потоку-2». Путін ж звітує про те, що першу нитку газопроводу вже добудували. Що ж буде далі і чи не пустять газ в обхід України? Усе найважливіше у четвер, 10 червня, о 19.15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.